Мобільна група з двох медичних працівників розпочала працювати у спеціально відведеному приміщенні Критого ринку о 10 ранку. У черзі – працівники ринку та охочі отримати щеплення відвідувачі. Лікарка вакцинальної бригади Світлана Козлова каже, мають 60 доз вакцини Pfizer'а та 30 – коронаваку. Постараємося за 2-3 години всіх бажаючих 90 чоловік провакцинувати. Ми розуміємо, що насправді ситуація складна, і ми балансуємо між складною епідемічною ситуацією і потребами громадян і також підприємців. Ми розуміємо, що продуктові ринки не мають закриватися, тобто вимоги до них, вони, звісно, функціонують і ми працюємо, але при цьому маємо забезпечити дуже багато різних умов, щоб мінімізувати ризики людей. За словами Олега Коломойця, станом на 14-ту годину мобільна бригада на критому ринку вакцинувала 90 людей. Я працюю на критому ринку. Нас заздалегідь поінформували, і ми вирішили зробити щеплення. Стали у чергу і зробили швидко. Все оперативно та зручно. Дізналась тому, що мати працює на ринку. Оскільки всюди колапс і складно зробити нормальне щеплення, стояти у черзі страшно, тому що вірус ходить. І не факт, що люди здорові там у чергах. А тут все швиденько та оперативно. Серед тих, хто сьогодні отримав першу дозу щеплення – відвідувач ринку Олег. Судячи з того, який зараз піднявся ажіотаж на тлі того, що влада забороняє проїсти таке інше, дуже багато людей масово почали вакцинуватись. У центрах вакцинації утворились великі черги. Звісно, люди почали шукати інші шляхи отримання щеплення. Я саме з цієї категорії. За словами Олега Коломойця, зараз на ринках комунального підприємства «Запоріжринок» торгівля як продуктами, так і промисловими товарами здійснюється у звичному режимі з дотриманням карантинних вимог. Вони працюють і будуть працювати. Ми зі свого боку будемо захищати, щоб це було і безпечно з точки зору, щоб люди не мали додаткових тут ризиків заразитися. Але я вважаю, що порівняно з супермаркетами на ринку безпечніше, бо це все ж таки повітря, це відкритий простір, і ризик заразитися на ринку, я вважаю, що менший. На центральному ринку Запоріжжя підприємці скаржаться на зменшення кількості покупців, попри дотримання карантинних вимог. Люди бояться ходити, така ж епідемія. Ми ж викручуємося завдяки постійним покупцям. Телефонують, замовляють, ми готуємо товар та намагаємося не затримувати тут людей, аби не було скупчень у чергах. Навколо нас всі підприємці вакцинувалися. Я Модерною, ось сусідка – Pfizer'ом. Всі робимо, аби і нам було спокійніше працювати, і відвідувачам сюди ходити. Загалом люди навчені, ходять у масках, але їх насправді дуже мало. Правила гри ті ж самі, як і були торік. Екран, маски, дистанція. Але людей практично немає. Приватна підприємниця Ірина працює на центральному ринку понад 20 років. Каже, нині у продавців не вимагають сертифікатів про вакцинацію. Але особисто ми вакциновані. Передусім це для здоров'я, адже у нашій родині багато хто перехворів у важкій формі. Можу показати свій сертифікат, який є у дії. Слід сказати, що зробили щеплення самостійно, аби працювати і не наражати відвідувачів на певні ризики. Якби ж це ще допомагало нормально тру. Нині кількість вакцинованих підприємців на ринках Запоріжжя складає 20%, сказав Олег Коломоєць. Наступну вакцинацію підприємців планують на ринках Соцміста та Центральному. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини Запоріжжя. Суспільне.